Вперше у «Жовтих водах» великий сольний концерт Альони Вінницької. Через 10 років получи конверт, серцем і признаннями. Всі хіти та нові пісні. А Альоночка, не плач, детка, ти прекрасна, как конфетка. 17 червня, п'ятниця, о 19-й, великий зал Палацу культури. Живий звук та світлове шоу. Замовлення квитків за телефоном 066-268-2882.